зміну запобіжного заходу на стан на запобіжний захід у вигляді тримання під вартою стосовно вимог. На підставі вище наведеного прошу допитати свідка Калінчука Сергія Васильовича в даному провадженні. Ми ще не знаємо, що ми будемо спростовувати, тому 5 слідчі суддя вказаних клопотання поки що залишає без розгляду. Вислухаємо прокурора, вислухаємо вас, після цього можна до цього питання вернутися. Проведення судового засідання у закритому вигляді, тому що таємниця досудового розслідування є одною з умовою встановлення істини у даному кримінальному провадженні. Слідчі суддя на місці, хоч клопотання прокурора також відкладати. Я звертаюся до сторін, я розумію, на вас преса давить. Не переживайте, вони це все по телевізору не показують. Тому спокійно відносяться до цього всього. 29 вересня 2016 року підозрюваному Орлову Олександру Віталійовичу повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтю 340 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне перешкоджання проведенню мітингу із застосуванням фізичного насильства. Вина Орлова повністю підтверджується матеріалами кримінального провадження. Прошу розглянути це клопотання та змінити запобіжний захід щодо підозрюваного Орлова Олександра Віталійовича 1961 року народження, заставити на запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Я ніяких мер к уходу від слідства не предпринимал і не собираюсь. Готов сотрудничать дальше. І считаю, що ця мера, ну, вона неправомочно в этом случае. Следующее ваше клопотание было допитати свідка Калинчука Сергія Васильовича. Слідчий суддя клопотання задовольняє. В зв'язку з чим оголошую перерву при розгляді указаного клопотання.